Арті! Да. Ти приїхав! Так. Це мій останній експеримент, найважливіший. Я чекав на нього все життя. А, бачу, це Делоріан. Що ви з ним зробили? Я відповім на всі запитання, а зараз давай продовжуємо. Добре. Док, а навіщо вам захисник? Не зважай, ми зараз усе потім. Гаразд. Усе потім. Добре, я готовий. Добрий вечір. Я доктор Еммет Браун, і я стою на паркінгу двох сосен. Сьогодні субота, 26 жовтня 85-го року. Зараз 1:18, часовий експеримент номер 1. Давай, Ейні! Привіт, малий, давай, іди, сідай в кабіну. Приступний пасок безпеки. Отак. Не тисне? Марті! Док, ти приїхав, так? Це мій останній експеримент. Найважливіший. Я чекав на нього все своє життя. Бачу, це Делоріан. Що ви з ним зробили? Потерпи, ти отримаєш відповіді на всі свої запитання. Починай зйомку. Зараз. І ми почнемо. Навіщо вам захисний костюм? Не зважай, потім поясню. Я готовий. Добрий вечір. Я доктор Еммет Браун, і я стою на паркінгу торгового центру «Дві сосни». Сьогодні субота, 26 жовтня 1985 року. Час 18 по першій ночі. Часовий експеримент номер 1. Ейнштейн, вийди в кабіну. Отак, сидіти. Пристебний пасок безпеки. Марті, ти прийшов. Так? Це мій найважливіший експеримент. Я все життя на нього чекав. Але ж це машина марки Делорен, така дорога. Потім, вмикай камеру. Док, а що це за костюм? Вмикай. Я готовий. Добрий вечір, я доктор Еммет Браун. Зараз я стою тут, біля універмагу «Дві сосни». Зараз 1:15, 26 жовтня 1985 року. Експеримент номер 1. Залазь, Ейнштейне. Сідай. Ось так, сидіти. Марті, приїз? Так. Ось мій останній експеримент. Я чекав на нього все життя. Це Делорен? Ні, йди за мною, Марті. Матимеш відповідь на всі запитання. Фільмуй. Так, знімаю. Ми починаємо. Добрий вечір. Я доктор Еммет Браун. Я на автостоянці у Твін Пайнс Молл. Сьогодні субота, 26 жовтня 1985 року. 1:18. Це експеримент з часом номер 1. Сюди, Ейнштейн, треба сюди. Пристібнись. Ось так. Сідай.